COVID-19 відступає. Жителі Закарпаття все менше хворіють коронавірусом. Наразі епідемічна ситуація захворюваності на COVID-19 є стабільна і контрольована. Ми спостерігаємо низьку передачу віруса у громадах і в середньому за тиждень ми реєструємо від 20 до 30 нових виявлених випадків. Але розслаблятися ще не слід. Тобто ми зараз вийшли на такий міжепідемічний період, оскільки COVID-19 уже набув сезонності по типу грипу або інших ГРВІ. І, відповідно, ми повинні готуватися до осіннього підйому, котрий так чи інакше відбудеться. Інтенсивність його буде залежати від того, все ж таки, який збудник циркулюватиме серед населення. В області вже кілька місяців не фіксують летальних випадків від недуги. Значно зменшилось пацієнтів у ковід-відділеннях. Так, до прикладу, зараз завантаження ліжок є на рівні 3%, тобто в стаціонарі перебуває за останні тижні від 19 до 24 осіб. Разом з тим, завантаженість ліжок інтенсивної терапії коливається також у межах низьких відсотків, тобто це завжди є 9-10 пацієнтів, що становить трохи більше, ніж 1% зайнятості ліжок інтенсивної терапії. Уже впродовж досить тривалого часу, більше місяця, в нас не зайнятий жодний апарат штучної вентиляції легені. Відповідно, у нас на протязі останніх місяців практично не реєструються летальні випадки від COVID-19. Тим часом знизилась і активність імунізації населення. Наразі двома дозами в області вакциновано менше 40% осіб. Ще менше громадян зробили третю бустерну дозу. Хоча вакцини в області наразі вистачає. Вакцинація триває не такими темпами, як тривала до війни, але люди вакцинуються. Вакцина є, яка є в наявності в Україні. Це є CoronaVac і Pfizer. Вона є в достатній кількості. Всі, хто хочуть вакцинуватися, приходять і вакцинуються. Вже ж з травня місяця пакет вакцинації не є НСЗУ зареєстрований. Тобто це можна робити як рутинну імунізацію в кожній амбулаторії. Тобто ми рекомендуємо переміщені особи або наші пацієнти йдуть в амбулаторію ближче до проживання і вакцинуються. Вакцин є в достатній кількості. Залишились препарати для щеплення CoronaVac та Pfizer. Лікарі вже прогнозують, що восени вірус знову почне прогресувати. Тому закликають жителів не забувати про щеплення. Вакцинуватися можуть всі охочі в амбулаторіях області.